крашенки, є яблука, є консервація, є солодощі. Оце ми все передаємо нашим хлопцям. Волонтерка благодійного фонду «Волонтерили Тичівщини» Галина Користіна показує смаколики, які передають сьогодні українським військовим на фронт. Тут, зокрема, є великодні паски, подарунки ручної роботи від дітей та ліки. Ми збираємося тут, в волонтерському центрі, і по домах. Допомогу, зокрема, випічку та тушкованку передає військовим колектив та батьки вихованців Летичівського закладу дошкільної освіти Центру розвитку дитини «Калинонька», розповідає його директорка Марія Качанюк. Тушковану капусту, тушковану гречку з м'ясом, печемо пироги, випікаємо рогалики, наші дітки малюють, наші дітки виготовляють листівочки з привітанням для наших захисників. Смаколики від волонтерів Летичівщини забирають проїздом, розповідає член церкви Святої Трійці Олександр Боровик. Уночі він передасть продукти волонтерам, які їдуть на передову. Ми разом співпрацюємо також з церквою Світло Христове з Кам'янця-Подільського. Вони завтра зранку приїжджають, ми догружаємо бус, і на Донеччину їде нашим хлопцям, нашим захисникам допомога. Це сюди можна? Сюди. Зараз. Ставте з краю, а тоді поставлю. Так, я так пристрою. Благодійний фонд «Волонтери Летичівщини» почав діяльність з 2013 року, розповідає голова правління фонду Петро Шуляк. Тоді надавали допомогу учасникам Майдану. З початком війни Росії проти України допомагали продуктами харчування та спорядженням військовим із Летичівської громади. Тоді щомісяця возили допомогу самі. З повномасштабною війною доєднуються до інших організацій та передають продукцію військовим частіше, каже Петро Шуляк. Зараз у нас просто налагоджено, що ми кожний тиждень відправляємо допомогу нашим захисникам. Ми співпрацюємо з школами, садочками, які нам постійно привозять допомогу, сіл там, школи організовують. Привозять нам постійно цю допомогу, ми вже далі розподіляємо. Надійшла з Республіки Польщі, через наших волонтерів. Це у нас тут, бачите, сухі овочі, морква, бурячок, сельдерей. Це ми використовуємо його для приготування сухих борщів. Зараз до фонду доєдналися 40 людей. Волонтери Летичівщини мають підрозділи, кожен із яких працює для фронту, говорить Галина Користіна. Це на всі підрозділ маски, які в'яжуть сітки. І ще там жіночка є, отакі робить подушечки, щоб хлопцям було м'ягенько. Вони якраз такі вдобні. Йде такий процес. Одні плетуть сітки постійно, ті робили там тушонки різні, і рибні, і м'ясні. Хтось свічки ми постійно передавали копні, другі нас підрозділи варяти буржуйки. Волонтери роблять домашню консервацію, передають також городину, каву та чай. Виготовляють окопні свічки, каже Петро Шуляк. Нам немає можливості розслабитися, до нас постійно приходять і кажуть, ми хочемо допомогти, а ми мусимо далі вже це робити. Тут, скажімо, ми вже хочемо, щоб ми були не потрібні волонтери, вже, щоб, знаєте, щоб це все закінчилося, всі чекаємо, надіємося на нашу перемогу. Петро Шуляк говорить, волонтери не втомлюються допомагати українським військовим, робитимуть це аж до перемоги над ворогом. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.